Виставку картин і скульптур Наталії Дідик відкрили у Тернополі в галереї «Бункер Мус». Усі експонати відтворюють жіночу сутність. Більше у сюжеті. Виставка «Жінка». На всіх експонатах – образи юних леді. Наталія Дідик скульптури ліпить із глини. Каже, цікаво працювати з пластикою, виразами обличчя та лініями рук. Всі різні і по-своєму красиві. А це вишукані туфельки із обличчями жінки. Виглядають дуже оригінально. Ідею майстриня взяла з Італії. Я десь в Мілані побачила, ну, магазин був закритий, там всякі такі поділки люди роблять, ну, художники. Із всього, як би. І от тільки тому воно мені так. Часто елементами скульптур є ворони. Авторка виставки каже, ці птахи символізують мудрість. Наталія Дідик своїми роботами намагалася передати ті найтонші емоції, які переживає і випромінює жінка, її внутрішній душевний стан. Ну, прежде всего, нежность, ну, хотелось передать, и светлость, ну, как свет и нежность, ну, это основное. Мені так кажеться, по крайній мірі. І незважаючи на те, що майстриня для своїх витворів мистецтва використовує важкі матеріали, кожен експонат, здається, зроблений просто і сприймається дуже легко. Ну, скульптура, от железо, ну, от хотіла совмістити от такого грубого металу і гліни. Ну, железо і гліна. А пишете картини чи? А тут масло, холсти і, опять же, от железо. Присутствует, как бы, вроде тяжелый металл, а присутствует легкость. За счет, что она висит вот как бы, ну, она не впритык, вот, а есть зазоры, и вот за счет этого легкость, ну, мне кажется, так получается. И серый цвет, он такой не обязывает ни к чему. Усі ці картини і скульптури Наталія Дідик створила за півтора року. Тож тепер роботи майстрині кожен поціновувач жіночої краси і просто мистецтва може побачити на виставці.